Доброго вечора. Ми з України. Я старший лейтенант Куріний Ігор Миколаївич, командир взвода 235-го батальйону територіальної оборони місто Кривий Ріг. Хочу обратитися до наших громадян Кривого Рогу і всієї України. Є у нас комбат Завальський Олександр Олексійович, підполковник, який ні на війні не був, ніде не був. Він просто уничтожає офіцерів. Він бере за кожну должность гроші, за кожне звання гроші. Штрафує людей, бере гроші в свій карман. Він хоче мене з'їсти, тому що я являюся офіцером, який проходить третю війну. Я з 85-го року в армії. Мені не дають служити. Отакі сволочі, як Завальський, пепсікольщик. Він все время був неізвісно де. Так і ж у нього зами, алкоголіки. Ставлять сержантів, які командують офіцерами. Я просто хочу, щоб СБУ, СБР послухало моє заявлення. Люди знаходяться на моїй половині, тому що я обходюся з людьми нормально. А дані офіцери – це крахобори, які заставляють нас все купляти за свій рахунок. Нам нічого не видають. Нас заставляють до саморези і доски купляти, строїть бліндажі. Люди добрі, послухайте, де такі підполковники взялися в нашій армії? Хто їм дає должності? Це що, люди нашого мера? Чому ми повинні терпіти це? Послухайте мене, будь ласка, люди добрі. Я старший лейтенант, я проходжу третю війну. Я з 85-го року в армії. І я знаю армію. І армія любить мене. Ну не таких пепсікольщиків, як Завадський і його замкомбата. Він собрав коло себе команду, яка вимагає з людей тільки гроші. Вони на наших грошах живуть. Люди добрі, допоможіть.